На проспекті Гагаріна зараз багато не тільки транспорту, а й спецтехніки та робочих бригад. Серед асфальтоукладачів і Сабініна Галина Юрівна. Вже 25 років вона ремонтує розбиті міські дороги. Цього разу, каже, усе як завжди. Щойно зійшов сніг, розрослися дорожні вибоїни. Куди не посмотри, везде ми працювали, наша бригада, дуже багато. І Карла Маркса, і Гагаріна, і Герой Сталінграда. І де-то міждворовые. Жінка розповідає, її бригада працює на проспекті Гагаріна вже кілька днів. Роботи багато, отже затримаються там ще на деякий час. Дуже буває тяжка і підготовка. Для того, щоб положити асфальт, потрібно підготовити територію, яку нам конкретно потрібно заасфальтувати. Тому по-разному. Одинакової роботи не може бути, і легкого тут теж не може бути. Керманичі міста запевняють, скрізь на центральних магістралях вже почали ремонт дорожнього полотна. Працюють так само і на Кайдацькому та Самарському мостах. Оновити усі міські дороги швидко навряд чи зможуть. А от залатати аварійні ями на головних міських автошляхах запевняють реально до середини травня. Нельзя сказати, що повністю в місті критичні. Є магістралі, на яких в останнє час виконувався там капітальний ремонт. Средний ремонт в нормальном состоянии, но многие участки дорог, где проходит большегрузный транспорт, конечно же, целыми там большими картами будем сейчас вырезать, убирать. Якість виконання робіт, запевняють, будуть щодня перевіряти працівники департаменту благоустрою та інфраструктури. Загалом планують відремонтувати 200 тисяч квадратних метрів доріг. На сьогоднішній день у нас є договор на 100 мільйонів гривень на ліквідацію аварійної цієї ямочності, і плюс зараз об'явлені торги на суму 250 мільйонів, де ми хочемо вже середнім ремонтом пойти такі вулиці відремонтувати, як Дементьєва, Желябова, складна вулиця, зараз практично не проїжджає в місті з учасним промисловим, Зеркальна вулиця. Потребує термінового оновлення і кайдацький спуск. У народі він більше відомий як тещин язик. Цього року через сув ґрунту зазнала руйнувань частина дороги. Зараз ця ділянка огороджена. Огородження з'явилось тиждень назад, а дорога почала рухатися десь місяць назад. А в чому причина, може, ви знаєте? А в чому причина? Дожди, вода і сув почв. Найближчим часом ремонтувати дорогу не будуть. Кажуть, мають з'ясувати, наскільки масштабна проблема. Для цього вже замовили проєктну документацію. Дадуть рекомендації, проєктну документацію, потім тільки буде устранятися. Профільний департамент міськради узгоджує перелік вулиць, де здійснюватимуть поточний ремонт. До нього планують внести більше сотні вулиць міста. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.